Із дому печалі тіло тернопільського військового Віталія Наумова повезли на Миколаївське кладовище. Віталій був кухарем, загинув 8 листопада поблизу села Водяне Донецької області під час артилерійського обстрілу. У нього залишились дружина та троє дітей. На кладовищі дружині бійця вручили грамоту пошани і скорботи. Головнокомандувач Збройних сил України схиляється перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Евтерзуб. Поховали Віталія поруч з іншими військовими загиблими під час російсько-української війни. Підтримати його родину прийшла волонтерка десантно-козацького рою Марія Ратушняк. Я особисто не була з Віталієм знайома, але просто вважала за потрібне віддати честь сьогодні цій людині, тому що просто коли солдат де служити, захищати свою країну, він не вибирає, чи він знає тих людей, чи не знає. Просто бажає своїм обов'язком захищати свій край, свою родину, близьких, знайомих, ну і всіх нас захищати від окупантів. Людину зараз потрібно шанувати і потрібно в загальному підтримувати сім'ю їхню. Тернополянка Валентина М'ячина каже, знала Віталія з дитинства. Знаю з самого народження. То дитина моєї свахи. Віталік, ну як всі діти, ну для мене він був дитиною, покладистий був, небуйний. В нього троє дітей, старша Христина, Сашенька і Алінка. Діти будуть знати, що їх батько загинув героєм. Слава нашим хлопцям, слава нашій Україні. Діана Качуровська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.